Стихія, яка лютувала на території громади Брошнів Осадівської об'єднаної територіальної громади, пошкодила 7 господарств. Найбільше зачепило господарство родини Павлюченків. Буревій залишив людей без даху над головою. Подія трапилася 27 червня. Стихія зруйнувала мені 4 кімнати, меблі зруйновані, все те, що було. Потрощені потолки. Сім'ю, що опинилася в прямому сенсі слова на вулиці, всіляко з першого ж дня взялись підтримувати односельці. Спочатку павлюченки проживали у сусідів, згодом перебралися до родичів. Люди говорити про це не хочуть. Кажуть, робили те, що вважали за потрібне, а балакати нема про що. Павлюченки кажуть, допомагали всі, навіть незнайомі. Також дякую своїм парафіянам, які мені приносили, передавали ті кошти. Незнайомі, які мені надсилали на карточку гроші. Поступово взялися за відновлення будинку. Місцевих підприємців попросили допомогти матеріалами. Ми з бюджету об'єднаної територіальної громади надали допомогу 35 тисяч гривень з резервного фонду. І також звернулися до Брошнівського держлісгоспу, а також до підприємства ЦБМ «Осмолода» з приводу того, що вони надали благодійну допомогу у вигляді пиломатеріалю для того, щоб вони могли, сім'я Павлюченко, звести свій дах і вже в майбутньому його накрити покриттям і далі робити вже ремонт щодо повернення проживання до цього дому. Наразі укріплено стіни і зведено дах, однак роботи все ж просуваються повільно через брак робочих рук. А ще погода не завжди сприяє роботі. Можливу допомогу виділили і іншим господарям, оселі яких також зазнали руйнувань.